От карандашик взяла і пішла. Ось олівець взяла і починає малювати. Ось по закону композиції – вертикаль, горизонталь і пляма. Можу спочатку побалуватись і намалювати ось такі лінії. Заливкою замалювала, і вже мені цікаво, я починаю розуміти, що у мене виходить. Ось так, за допомогою програми Paint та Photoshop, запорізька художниця Наталя Луценко пише свої картини у комп'ютерній графіці. Художниця каже, близько 10 років тому захопилася цим сучасним мистецтвом. І зараз створює більшість робіт саме в такій техніці. От коли вже з комп'ютером почала на ти немножечко. Коли з комп'ютером почала на «ти» трошечки, мене вразили ті моменти, які мені може дати комп'ютер. Там можливості такі, тут багато інструментів, якими я користувалася у реальному живописі. Але тим паче, там є можливості, яких можна добитися через ефекти, через трансформації тощо. Це мене вразило. Я була у захваті і досі залишаюсь у захваті від цих можливостей. Я картини створюю у файлах, а потім друкую на папері. Зазвичай у форматі А3. Починаючи з грудня минулого року, Наталя Луценко створила близько 20 картин на зимову тематику. Це і зимові сутінки, спогади дитинства, ніч під водохреща. Свої роботи виклала у соціальну мережу Фейсбук. Не було снігу, мені хотілося. Не було снігу, мені хотілося снігу. Я навіть жартувала, наче клувала сніг. Я сиділа і хотіла сніг. Я за принципом «буду писати сніг, і на вулиці сніг піде». Ну так і вийшло. Художниця зізнається, зазвичай сюжет робіт заздалегідь не вигадує. Чисто технічно починаю. Я починаю завжди чисто технічно, а потім вже назву придумую. У мене так. Один раз давала собі завдання по цій зимовій тематиці. Перед Різдвом я згадала, як ми у дитинстві носили вечерю. Ми, діти, завжди в ніч на Різдво це робили. Я згадала цей момент і поставила собі за мету написати це. Але зобразила не те, як ми кутю носила, а як ми снігову бабу ліпили біля мого будинку. Це картина «Ліпимо снігову бабу». Художниця і надалі планує освоювати комп'ютерну графіку, а саме працювати із шарами, створювати роботи у 3D. Запорізька художниця Наталя Луценко вже 44 роки пише картини за допомогою живопису та багатьох технік графіки. Її улюблена – акватипія, створення робіт за допомогою акварелі та скла. Дар'я Пастічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Лимон і алоє.